Шановне товариство, слава Ісусу Христу! Я рада вас вітати в Народному домі. Як ви знаєте, сьогодні до нас приїхали солісти Львівської філармонії з благодійним концертом на ЗСУ. Давайте підтримуємо їх оплесками і, звичайно, коштами. Розпочинаємо наш концерт. Слава Ісусу Христу! Я трошки йду ближче до вас. Так буде ліпше. Боже, та де тільки ми не були, але щоб такі камери, то певне провідні українські національні канали, правда? На марафону єдиний теж даєте, хлопці? Місцеві. Місцеві. Та давайте і туди до Києва. Слава Україні! О, то відразу, то правду мені казали. Їдьте до Топорова, бо там файне село, там файні люди, там вміють добре співати, то ми нині побачимо. І гарно плескати артистам, поки ми ще не почали, вони ще не чують, що я вийшла, то я вас попрошу, ви їм плескайте найсильніше. Вчора ми мали сумний день, багато сумних днів маємо тепер, бо маємо війну. І вся Україна тепер в свічках, бо через того клятого москаля маємо проблеми. Скажіть, що щось там. Скажіть, Михайле, що хтось на диво заспіває? Заспіває так. Щось поговоримо, що заспіваємо наживо, щоб ми без мікрофона співати. Зараз ви помаленько виходіть. То є нічого. То є ще найменше, правда? То є найменше. Дай Боже, щоб над нами не літали ракети і щоб ми були живі. Дай Боже, щоб не гинули наші хлопці, там, які зараз в дуже тяжких умовах, там, бо зима почалася там, на тій передовій. Дай Боже, щоб ми мали той дух і ту силу, і єдність ту справжню одне з одним. Знаєте, зараз часом можна такі слова почути, чи то на часі співати, чи то на часі робити концерти. Бо, направду, когось хоронимо, маємо обстріли, маємо ракетні удари, війна. Але пригадаймо, дороге товариство, що українці, ми, така нація, такий народ, що чи нам легко, чи нам тяжко, а нам тяжко не раз бувало впродовж нашої історії, але ми співали завжди. Пригадаймо собі з історії, як ми вчили, що козаки йшли на турка з чим? З козацькою піснею. А вояки УПА, наші славні бандерівці, йшли на москаля з чим? З повстанською піснею. А ми йдемо на москаля з чим? Також з нашою піснею, з нашою рідною, українською, народною. А сьогодні ми приїхали до вас з піснями нашого земляка з Львівщини, який народився в Радекові, якого 22 роки тому москальські яничари у центрі Львова вбили, з піснями народного артиста України Ігора Білозіра. Ми почнемо з такої пісні, яку ви знаєте. Співаємо разом, і нехай та пісня «Мамина світлиця» сьогодні прозвучить насамперед для тих матерів, які втратили своїх синів чи дочок, для тих матерів, які чекають своїх дітей з війни, для всіх нас, для дружин, для сестер, для матерів. Слова Богдана Стельмаха, музика Ігора Білозіра, «Мамина світлиця». Співаємо разом! Себе пам'ятаю,
знаю, завжди світили мені вікна ззаду і розмаю, і рушники на стіні, і рушники на стіні. В тиші світлиці урочі серцем читало дитя, добрі Шевченкові очі і золоте вишиття. Очікувати того часу,
коли повернуться в рідні стіни своїх батьківських домів, своїх світлиць материнських, сини і доньки, повернуться з війни, повернуться з перемогою, повернуться з тими сльозами радості, і ми будемо їх обіймати. І, напевне, тоді найкращі ті гості будуть в кожній хаті, бо будемо йти одне до одного. Пам'ятаєте ту пісню, ту ватрівську пісню, обробку якої народна пісня, але обробку зробив Ігор Прозір, «Зелене є жито, зелене». Дай Боже, щоб у ваших домівках, у наших домівках були лише хороші гості, бо нехороших гостей ми вміємо гнати, і не просто гнати, але й знищувати. А в нас хороші гості. Але співаємо всі сі разом. Так ось, як не співаєте, ми вже йдемо геть. Вже йдемо. Але я хочу вас послухати, як ви будете співати вас. Але дійте. Трошки підспівуйте. Як то кажуть, форс-мажор нам не страшний, співає. Ви нас підтримайте, познайте. Шановне панство, чи то не за голосно звучить апарат? Там скрути трохи. Давай, ми зелене жито, зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито, жінці жнуть, хороші гості мене. Да.
їх трохи відпущу, а ми собі ще трошки поговоримо. Але мусимо порадитися, як буде далі. А як ще сніг будеш? Боже, розумію. Я думала, що має, що буде перший сніг, каже. Так, а як? Так і так, добре. Дівчатка, не тікати далеко. Я не бійся, не бійся, ви тебе не. Я вас закличу, вже тоді оголошу, народний артист. Добре. Я не артистка. Мене звати Оля Гошовська, я працюю в департаменті культури Львівської обласної військової адміністрації. А раніше моє прізвище було Білозір. Я Ігоря Білозіра, друга дружина, шлюбна дружина. Знаєте у Львові церкву Михаїла? А знаєте церкву Андрія? Ото в церкві Андрія старенький отець Антоній, якого теж, може, хтось з вас пам'ятає, бо до нього дуже багато людей приїжджало. Він мене хрестив. Він вас хрестив, бачите. Царство йому небесне, свята людина. Він давав нам з Ігорем шлюб. А Оксана Білозір, то так, щоб ви знали. Бо в нас ми робимо не такий концерт, знаєте, що так ведуча виходить, і так то все дуже офіційно оголошує. Ми хочемо, щоб ви нас відчули, а ми вас. Ви наші очі і серце, а ми ваші очі і серце, і душу. І трошки радості, і трошки щось цікавого вам розказати. Так, ми з Ігорем прожили більше 9 років. І 22 роки тому вже минуло, у травні місяці 2000 року. Старші пам'ятають, як то було, молодші вже й не знають, бо вже стільки часу минуло. Воронов і Калінін 9 травня у своїй кампанії святкували День Побєди, співали москальських пісень, господа офіцери. А Ігор був у товаристві тому та зробив їм зауваження, що є інші люди, і що так голосно співати російських пісень не є добре. За що й поплатився своїм життям. Били жорстоко, били на смерть біля прокуратури, в центрі міста. Тільки відійшли, вже було темно, стемніло, відійшли. Ігор ще своїм колегою-журналістом, що також покійний. І Ігор через 20 днів, будучи в комі, через 20 днів помер. Коли Воронов повернувся в кав'ярню, бо потім свідки давали свідчення, дівчатка сказали, він сказав, ну вже все, більше співати не буде. Неправда, Ворона, не знаю, де ти тепер зараз, а Ігор співає. А Ігор Білозір там в небесах співає, маємо світлицю. А ми його пісні не забуваємо. Тому хочемо, щоб і ви їх собі хтось нагадає, бо хтось з тими піснями. Ну, шкода, що хтось. Так мені дивно, якийсь диверсант тут, певно, не дай Боже. Так мені дивно, що саме в ту мить те світло зник. Ой, ну. Нагадаємо собі то те, що зможемо, бо концерт мав бути в супроводі музики. Але пісні його звучать, і музика та його живе. І мамина світлиця, і перший сніг. Той перший сніг, пригадайте собі, дорогі, що не було такого весілля. Та й тепер ще завжди на тому видно весілля, а тепер такі модерні, сучасні весілля, кожен хоче щось вразити, таке щось, знаєте, зробити, як ніхто. А колись вже ми скучили, правда, з такими нашими тими весіллями в шалашах, то згадайте, що свій перший вальс, перший танець, молодий з молодою, наречені, закохані, танцювали. Переважно в нас на Львівщині, на Тернопільщині, Кротівщині під той перший сніг, а ще білий лебідь його називають. І я запрошую на сцену артистів, соліста гурту «Львівські музики» Івана Мазура і Іванну Ткачик, яка є солісткою гурту «Тріо Крайня хата». Вони не чують, бо того з мікрофона, то я їх закінчу. Попробуємо так. Шановне товариство, виходимо як можна. Трошки чути? А ми ще будемо чіткіше співати. Хоч трошки. Так рухаємося трошки легенько, як леді з завіткою.
Почуєте нас? Ні. Вибачте,
Знаєте, то є файно, тому що... Добре, давай ще. То є файно, знаєте що? Бо я вам тільки скажу, що вам вже їй пощастило. Бо... Ні, можна на когось зараз сказати. Але знаєте, буває таке, я всьому під фонограму співаю. Ну, треба йти, а десь не поїхали, сказали, ми вибачте, дорогі мешканці, але мусимо їхати, бо нема світла. А ми, а нам що? То і ми співаємо. Ми співаємо. Та пісня, яка прозвучала, уявіть собі, що ту мелодію Ігор написав, коли мав 14 чи 15 років. І були навіть його слова. Він писав на слух, навіть ще не мав музичної освіти, бо в Радехові не було ще тоді музичної школи. А вже потім, як вони вже була Батра, вже вони співпрацювали з Богданом Стельмахом, той, що написав слова маминої світлиці, то Богдан Стельмах вже написав ті слова. Але в юному віці він написав ту пісню. Я гадаю, що про пісню про Бандеру ми ще трохи залишимо на фінал десь так, а ще може... Не сип мила скло! О, дай! Ваше вмир! Що останє добре слова і мені співати? Руки до гори. Я знаю українці, всі співають. А хто вміє співати? Значить, вміє наш режисер співати. Я буду у нього. Ви не дивуйтеся, це є колишній артист старої Ватри. Михайло Дацегович. Дякую. Я йду ближче до вас, так, щоб вас чути і себе чути. Михайло. Дай ноту. Розрослася рішинонька густо, поніж одіз ріг. Розбилося миленько і люстро на 12 літ. Підоймила рішинонька вгору зелене гілля. Здогадалась, мила, що не скоро в неї весілля. Не сип, мила, скла, ой, не сип, мила, скла, під червоною рожу, бо до неї я, бо до неї я приступити не зможу. Не сип, мила скла, ой, не сип, мила скла, дай під рожу, під рожу. Бо з неї квіток, бо з неї квіток я зірвати не зможу. Зародила рішинонька ясно, золото не горіх. Здогадалась дівчинонька вчасно, що любов не ріг. Потихеньку трясу ріщиною, мила зо мною. Горішки пішов з дівчиною, везу ж до мною. Не сип, мила скла, ой, не сип, мила скла, під червоною рожу, бо до неї я, бо до неї я приступити не зможу. Не сип, мила скла, ой, не сип, мила скла, та й під рожу, під рожу. Не сип,
підружу, підружу. Ваш земляк Ігор Богдан. Кажу, та ми завтра їдемо на твою батьківщину, а будете не сипмила склад співатка. Та Іван Мазурська. А, каже, то файно. А нині ж дівчата помогли. То я, каже, скинеш якусь знимку чи відео, яка там Netflix буде знімати. То обов'язково Канада то побачить. Гарно. А пам'ятаєте, у Ватрі, Боже, хочеться сказати дуже багато. Ватра, Ігор Білозір, незмінний керівник легендарного колективу. Добре, молодих скажу, Ватра у 80-ті роки, ви мені не дасте неправди сказати, то так було, якби тепер Океан Ельзи чи гурт без обмежень. Казав Ігор того такого, ну, включаєш залізку, співає Ватра. То так було. Телебачення, радіо, а пригадуєте той концерт, читаючи ваші листи. А то було так, перетворили з церкви, файно наїлися пироги. Вас як? Пироги чи пироги? Пироги. А туди вже четверта година і був Роман Левеха, Петро Остапишин. Ну і там, що друга пісня, то була з Патрівська, то була Білозірова, так? То була основа того репертуару. З Ватри вийшла неймовірна кількість музикантів високопрофесійних, а скільки народних і заслужених. А давайте згадаємо. Оксана Білозір звідки вийшла? З Ватри! Хто зробив Оксану Оксаною? Білозір! То всі знають. Ні, кожен талановитий, кожен, знаєте, кожен має той свій талант, але направду Ігор вкладав в кожного і вимагав від кожного. Так, все те, щоб то було по-справжньому, щоб то було не просто технічно заспівано гарно. Він, як я чула, як він часом робив репетиції, щоб то була душа, щоб то було серце. А народний артист України, скрипаль наш неймовірний Олег Кульчицький з Ватри. А, Ігор Богдан. Звідки? З Ватри, пам'ятаєте? Не сипнила скла, як то. А Мар'ян Шуневич з Ватри. А Остап Стахів теж був в Ватрі. А Віктор Морозов з Оксаною мали цілі кілька альбомів, пісень записаних, а обробку робив Ігор Білозір тих пісень. І серед них була та неймовірна сива Зузуменька. Ніна, Харпінець і Іван Мазур. А я вже сподіваюся. Ми можемо це робити. Криво зозуленько, не літай рами. Жалісненько, не
єсть мого милого, ніде не видати на жовтім пісочку два свідочки знати. Thank you.
вилюжене. Я вода, як вода, яра. Хлопче, пильнуй, не прогайнуй, гарну мене. Може, якраз я тобі пара. Друз, привітаю, любов, хлопче, вітаю, про любов, застигаю. Не жене, пали сніги в береги брудом. Хлопче, пильнуй, не прогайнуй, гарну мене. Може, якраз я твоя буду. Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов. Хвилю жене, ще один рік у потік змила. Хлопче, пильнуй, не прогайнуй, гарну мене. Може, якраз я твоя мила. Розпитаю про любов, прочитаю про любов. Співаю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою хочу я, той любове ти моя рання. Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов. Червона рута. Я тоді студентка Львівського університету ФНК філологічного факультету, вела обласний відбірковий тур, а Ігор був головою журі. Так ми познайомилися, так ми запізналися. Ігор вже був розлучений. Дехто думає, що то ще не він вже був розлучений, Оксана вже мала іншу сім'ю. І так мені іноді приходить, пам'ятаю такі якісь спогади. От перший сніг сьогодні звучав. І так зима, десь перед Новим роком. Ні, ну то вже, ну, може після, бо вже ялинка була в хаті. І Ігор сів за рояль, і так грає перший сніг. А потім каже,
Ольга, ну, давай щось там накривайже на стіл. Він завжди мене називав Ольга. А Оксану завжди називав Оксанка. Ну, спочатку, коли ще дуже його боліло, то він ніяк не називав, знаєте, так кожного буває. І Оксанка, Оксанка, а я так то кажу, Ігор, ти мене завжди Ольга, кажу, називаєш. А от, кажу, Петро Запотічний, а Петро Запотічний, то автор слів, ніби вчора рідна мама, сьогодні буде ця пісня. Кажу, а от Петро Запотічний, ми близькі такі були приятелі. Він мене Олечко називає, а ти Ольга та Ольга. А Ігор був дуже ревнивий, дуже. І каже, ну, Петро завтра вже дістане. А тепер подумай сама, от я, каже, Ігор, князь, а ти моя княгиня. Ольга. Ну, як каже княгиня Олечка, Олечка. Княгиня вона Ольга. Ну, що ж, мій князь, нехай так буде. А зараз ми хочемо запропонувати вам таку пісню, яку написав не Ігор, а яку написали для Ігоря. Вона називається «Ніби тільки вчора». Автор музики Наталя Кулинич, вона багато років вже проживає в Торонто, вони зналися з Ігорем. І солістка філармонії Лілія Вікарук і Любов Вітьо, солістка Тріо «Крайня хата» пропонують вам цю пісню як присвята, як пошана для Ігора. Ніби тільки вчора диво водограє, розливалась пісня калиновим краєм, а вже нині вітер тугу наганяє, відлетіла птаха ген за небокраї. Я сьогодні небесні зірниці на перлинами долі гадаю, з висоти лину світлом зірниці, срібним дзвоном до вас промовляю. Час же, браття, палити багаття, хай же зорі на небі іскряться, а як вечір вогнями заграє, ватра знов, як колись, заболає. Ніби тільки вчора музиці і слові заплітала пісня пелюстки любові, та колюче терня навернуло сльози, хтось по скла насипав під червоні рожі. Я сьогодні в небесній зірниці на перлинами долі гадаю, з висоти срібним дзвоном до вас промовляю. Час же, браття, палити багаття, хай же зорі на небі іскряться, а як вечір огнявий заграє, ватра знов, як колись, заболає. Ніби тільки вчора при земних турботах вирвала серце на щасливих нотах, нині з високості вже з крилом підбитим у польоті вічнім птах бринить над світом. А-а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 -
хочу вам сказати, що не одна ватра палає, а дві ватри палає, як то так скажете ви. Я вам розповім, одна ватра, вони називають себе зараз ватра 80-х, це учасники реально тих складів ватри, ну, золотої ватри тоді, які зараз вже поважного віку чоловіки, але вони зібралися і дуже часто вони, Оксана Білозір, бере їх до своїх концертів і навіть на Ютубі ви можете побачити чимало уривків і пісень спільних виступів вже останніми роками Оксани Білозір і тих ватрівчан, які були у ватрі у 80-ті роки. А ще є ватра молодша, ватра, яку, керівником якої є Андрій Кучерепа. Це вже таке молодше покоління, але дуже добре, нема між ними якоїсь конкуренції, чи злості, чи непорозуміння. Дуже добре, це, власне, в тій ватрі ще є кілька людей, в тому числі Андрій Кучерепа, які працювали з Ігорем вже після відходу Оксани з ватри, бо ватра тоді продовжила, Ігор сам був як соліст, вже іншу солістку вони не брали. То добре, показав колись Ігорко, що до ватри треба підкидати свіжі дрова, щоб вогонь горів і щоб та пісенна ватра також не згасала. Зараз буде одна пісня. Коли я вперше почула її у виконанні саме Лілії Вікарук, направду, я була просто вражена. Бо цей голос і це серце щире, повірте. Знаєте, пісні Білозіра мало просто співати. Їх треба відчувати. Їх треба серцем відчувати. Ця пісня «Джерело». Вірш написав також Богдан Стельман. Це дуже глибока пісня. Бо що ми без наших джерел, без тих джерел, які живлять нашу пам'ять, без того коріння нашого роду? Чому ми стоїмо? Чому Європи і Америки думали, що ми на третій день здамося москалеві, а ми стоїмо і вистоїмо? Тому що ми народ, ми нація, ми люди, які маємо коріння. І які п'ємо воду з тих чистих джерел, віри в Бога і шани до своїх предків. Хто був у Львові, на Личаківському цвинтарі, а коли хто буде, буде можливість, побувайте, відразу біля входу, на вході майже Ігора могила і пам'ятник, ангел з білого мармуру читає ноти. І ті ноти – це саме ноти пісні «Джерел». Вечірній птах зійметься на крило, густий туман впаде на дно долини, десь там ціпе цілюще джерело. Невтомне серце, серце України, десь там цвіте цілюще джерело. Під золотим густим кущем ліщини воно цвіте сталево пору дня. Воно цвіте мідяно в пору ночі, в його воді відбилась тінь коня, і тінь журби, і материні очі, в його воді відбилась тінь коня. І тінь журби, і материні очі. Так хочу знов, щоб щастя привело мене туди, де в тихих тінях гаю, за тих об'єцілюшу.
дівчинка грає на скрипці, співає і малює, чи правильно казати, пише, так, чудові картини на склі. Малює, поки що малює. І я Лілю тут на стільці собі сиділа, коли ти співала, і подумалося мені про те, що Ігор Вадуша на небесах, коли чує твій спів, радіє. Бо дуже Ігор цінував справжність. А я знаю давно Лілю. Це неймовірна молода жінка, дівчинка, так? Вона пише також пісні, дуже багато духовних пісень. Пісень на прославу Господа, Матері Божої. Неймовірні ці пісні. Запам'ятайте, Лілія Вікарук, ви можете, бо тепер ми в інтернеті все можемо знайти. Дуже гарні ці пісні духовні. Дякуємо, Лілю, за твоє серце золоте і щире, і за той срібний голос. Правда, гарний? Так швидко біжить час, правда? Тепер чомусь особливо, колись, пам'ятаю, ще бабця жила, вона каже, то чим раз час буде бігти швидше. Ми іноді кажемо, Боже, та то було ніби вчора, правда? І так мені здається, що було то ніби вчора. Так мені пригадується, як ніби вчора ми їхали з Ігорем до його мами. Батька я вже не застала. Батько помер раптово після хвороби. Їхали до мами в Радехів, їхали у ту мамину світлицю. Не могла не народитися та пісня. Ніколи жодної пісні не написав на замовлення лише те, що виходило з його серця. А не могло не вийти з його серця, бо коли заходив у ту мамину світлицю, все у вишитті. Мама дуже любила вишивати. Вона завжди говорила, маму звали Марія. Коли Ігора питали, Ігор, а як той по батькові? То він завжди так трошки робив паузу, а тоді казав, моя мама Марія, а батько Йосиф. Він якось так було йому дуже таке тепле. Мама наша Марія казала, що жодного дня чи легко, чи тяжко було, чи роботи багато. Не було, щоб кілька хрестиків вона не вишила. Вишите все. Обрус на столі, штори на дверях і на вікнах, серветки, доріжки, рушники, покривало на дивані. Все було вишите. Ми коли сідали, а та мамина Пасха, Боже! Скільки пасок не куштувала, але тої паски, такої, як Ігорева мама пекла, як сонце. А куття, не рояля, піаніно у тій світлиці. Ігор сідав, колядки ми співали. Ігореві, бо Ігор також має написаних кілька колядок. Це найкращі дні, найтепліші, найбільш родинні, які я згадую з небом, з таким теплом і ностальгією. Уже відійшла і мама, поховала сина, ще жила більше 10 років, ще, а померла також раптово від хвороби. Хай буде царство небесне. І ніби вчора, і так кожен з вас, правда, згадуєте свої дитячі роки, юнацькі, молоді. Здається, де ж ті роки минули, куди ж вони біжать, летять. Щось було ніби вчора. Ви, напевне, зрозуміли, чому я так кілька разів повторюю ці слова «ніби вчора». Бо є така одна з найулюбленіших пісень Ігора Білозіра на вірші Петра Запотічного, яка називається «Ніби вчора, рідна мама». Я запрошую до нас на сцену тріо «Крайня хата». Не так сказала? Не тріо. Люба Пітьо, Любов Пітьо. Іванна Тача Єдіно. А, наша третя сьогодні. Так. Слава Україні ще раз. Знаєте, от тріо «Крайня хата» з... Іваночка, не включай ще. Ми просто для ритму собі включимо. Зараз ми вам подаруємо ніби вчора рідна мама. Це тисячі пісні, без яких не відбуваються концерти Ігоря Білозіра, народного артиста.
І три окрені хата має дуже величезний шлях життєвий і співочий. Тому що ми, якщо ви нас не знаєте і не чули, то ми свій творчий шлях почали в 1991 році. Це був перший сольний концерт, якраз тоді, коли наша Україна стала незалежною. Ми є фактично оці 31 рік ровесники. Я, Іванка і Оля. Оля наша. В силу обставин мусила поїхати за кордон до дочки, яка народила там дитину. І ми можемо двоє співати, і ми можемо так співати з Іванкою. Але в нас є чудова наша Ліля Вікарут, яка гарно нам допоможе в цьому і підспіває. Отже, в нас сьогодні тріо в новому складі. Іванка, Люба і Ліля на військові. Отже, слухаємо. Вечора літна, мамо, ви мене будили рано, промінь сонця зустрічавий солов'їх. Трохи черед огнали, на сопілках вигравали, гори сині торкотіли ви мені. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце не свіваний кіще пісень, щедроти жертви у ньому доброти. А у рамків золотистих чистоти диво сильний навирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої. Вчора рідна мамо, ви мене будили рано, а світанок дивограєм розквітає. Верби кости розпустили, до водиці нахилили, і де в краю вашу пісню заспівав. Разом. Вже дарує сонечко новий нам день, вже це не співаний ще пісень, щедроти черпни у ньому доброти, а у рамків золотистих чистоти диво сили навирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої. Рідна мамо, ви мене будили рано, стільки митих світанкових підійшло. І за суму відвідаю, ваші думки підростають, і даю їм вашу ласку і тепло. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце несвіваних іще пісень, щедроти жертви у ньому доброти, а у рамків золотистих чистоти диво сили навирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої. Вже дарує сонечко новий нам день,
черек це не співаний, і ще пісень. Щедроти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти. Диво сивина вирається у землі. Пам'ятай, що день слова мої. Юлія лишається. Ви знаєте, ми вже можемо покликати навіть Івана сюди. Ми, коли в мене виникла така ідея, як у режисера Львівської національної філармонії, бо я паралельно ще працюю у Львівській національній філармонії, от створити, власне, оцей концерт. А знаєте чому? Можливо, Оля розповідала, як ми боролися, щоб у Львові була вулиця Ігора Білозіра. Це була боротьба? Розкажи, я перепрошую, розкажи, бо я... Направду не встигла. Це була така боротьба протягом 3 місяців. Ми дуже багато вкладали сил, коментарів, збирали людей, щоб вони писали, що мусить бути, мусить, заслужив Ігор, щоб у нього була у Львові, правда, вулиця Ігора Білозіра. Ну він є народний, справді народний композитор. І, як завжди, ви знаєте, чиновники, вони своє місяць, але ми їх перемогли. Ми все ж таки дуже багато зібрали відгуків і заставили їх. І тепер вулиця Герцена перейменована на вулицю Ігора Білозіра. Вулиця, щоб ви розуміли, де ти, чому нам саме чому нам було важливо, щоб саме ця вулиця стала була вулицею Білозіра. Білозір проживав на вулиці Фредра. Фредра не може бути перейменована. То є Фредро, це є дідусь митрополита Андрея Шептицького, бо мама митрополита була з роду Фредрів. Місце, де Ігора побили на смерть, це проспект Шевченка. Буквально я знаю, скільки там, 200-300 метрів, і вже вулиця Фредра, де Ігорове помешкання. А вулиця Герцена – це паралельна, це за крок від вулиці Фредра. І так, коли йдете проспектом Шевченка, там є такий хрест і терновий вінок, 22 роки стоїть, міська рада хотіла то забрати, але люди відвоювали, то стоїть, може ми подумаємо, як далі буде, може якусь гарну табличку зробимо. І ви йдете, і виходите, і вулиця Ігора Білозіра. Було непросто, і я хочу дуже подякувати своїм щирим, багаторічним друзям, які любі, іванці, всім солістам Львівської філармонії, які неймовірно мене підтримали. Ми би без допомоги людей... Ну, може була б, може б не була, може б якась інша була, але вулиця є. Дякую. Особливо вам. І як знак того, ви знаєте, перший концерт ми організували такий цей концерт, щоб якось це ще й підперти, підтримати, відзначити цю нашу перемогу. Власне, от таким концертом зібрали солістів, зібралася крайня хата, але в репертуарі в нас не було настільки багато пісень Ігора Білозіра. Було «Іванку, Іванку», було «Русалонька», пісня, яку ми, на жаль, сьогодні вам не заспіваємо, бо ви її не знаєте, без фонограми вона так не прозвучить, там має бути дуже вона цікава. Ми на другий раз, ми знаємо, що у вас 2 праздники в селі – на Юрія і на Покрови. Кличте нас, ми обов'язково до вас ближче до Юрія приїдемо і вам подаруємо. Приїжджати нам ще? Дасть Бог, вже будемо в перемозі, я думаю, що вже весною будемо в перемозі, що ми такі то тих орків доб'ємо. І вони не витримають. Але до чого веду? Є дуже гарна пісня «Збирались хлопці в далеку сторону». Ця пісня, можливо, ви її знаєте, вона так на слуху. Але коли ми послухали всі слова, аж мурашки йшли по тілу. І ця пісня, насправді, вона ніби перекликається зараз з військовим часом. Але була вона написана Ігором Білозіром
і Богданом Стельмахом, власне, коли Ватра приїхала з Афганістану. Розумієте, колись тисячами наших хлопців так само заставляла радянська влада їхати в Афганістан, не знати за що, але вони там вмирали, розумієте? І от була написана та пісня. І тому вона зараз дуже асоціюється з нашою 300-літньою війною з москалями, з орками. І, Іванка, включить легеньку фонограму, а ми вам тихенько, триголосим, ще, може, Івана попросимо ходити, і тихенько вам наспіваємо, і ви почуєте. І ми зробили спеціальну фонограму. Ми зробили спеціальну фонограму, ми попросили нашого аранжувальника, щоб він зробив нам нашу фонограму, щоб вона була дуже класна. Але цю пісню ви почуєте вже наступного разу, а зараз акапельно. Збирались хлопці в далеку сторону, збирались хлопці далеку путь, провела мати до перону, а наречена не забудь. Гадай, коханий, як будеш в дорозі, мої прощальні гірки. Купи ми рум'янку, дивимося
вся рум'янила, як піду до танку. Умова Іванка наша всі коситься, наша всі коситься. Я до тебе вийду, я до тебе вийду, як звіде зірниця. Я до тебе вийду, я до тебе вийду, як звіде зірниця. Шановне товариство, ви знаєте, що Ігор Білозір був надзвичайно чудова, народована людина. Він любив Україну, він любив свій народ, він любив пісню, яку він писав пісню. Водночас він був великий патріот і бандерівець. І завжди казав «Курт канавати», щоб шлях трапив тих москалів. Був один такий випадок, ми десь в 86-му році батра і львівські музики записували
концерт, але концерт треба було записати з Петербургу. Тоді Ленінград надіслали автобус, грам пластинки. Ну, треба було на ту пластинку записатися. А я молодий хлопак, там 27 років, чи 25. Переживаю, як то буде. А він підходить до мене і каже: Іване, випій собі 20 грам і стрес зніми. Такий буйок, доступна, проста людина наша українська. Але за свої пісні, за свої переконання він потерпів. Бо останній раз він був на нашому концерті «Львівські музики» і згодом театр Занковецької. Отож, ми як розходились, він сказав: пам'ятай, що ми маємо працювати, і ми будемо працювати над нашими піснями, українськими піснями, правдивими. Я не хочу зараз молодь ганьбити, що 20 років міняється покоління, зовсім друга музика, і дають слухати. Нам не давали слухати нашу музику, москалі, а тепер дають слухати, але, на жаль, маємо те, що маємо. Бо правдива українська пісня, вона має мати мелос. Зараз візьми, відключи електроніку, нехай вони співають. І ви скажете, вони з лісу вийшли на пам'ять. Тому що наші люди сідали до столу і співали готове. Була пісня, були тексти, все було разом. А тепер бачу очі, твої очі, і пішов, і поїхав. Я не хочу молодь ганьбити, але молодь повинна зрозуміти, що ми повинні нести для того, щоб ми були правдиві українці. І нас поважали і любили, ми повинні самі себе поважати. І самі своє нести. Розумієте? Тоді в нас буде Україна. А так наразі боремося. І зараз таку пісню я вам заспіваю «Чорний ліс». Там такий приспів. «Чорний ліс – то наша хата, а бандера – то наш тато». Чуєте? Ненька наша Україна, рідна мова. Так мені допомагає Михайло Даско, Ватрівчанин. Шановні наші, на які я виріс, повірте, для мене Маренечі, Світязь, Смирічка, ватра – то була основа багажу моєї творчості. І плюс народна пісня. А народна пісня чому вона є? Тому що забувають авторів, а починають співати. І вона стає народною. Але кожна пісня має свого автора, має свого композитора. Так що? Так, я так легенько вступаю, але запам'ятали. Чорний ліс – то наша хата, а бандера – то наш тато. Рідна ненька Україна, рідна мова. Білий день і темну ніч, ми ідемо в Карпатський ліс, бо там наші хлопці ждуть, разом з нами в бій ідуть. Чорний ліс – то наша хата, а бандера – то наш тато. Ненька наша Україна, рідна мова солов'їна. Рідним, брате, не туруй, підійдемо, ти воюй за рідненьку Україну. Будем битись до загину. Чорний ліс – то наша хата, а бандера – то наш тато. Ненька наша Україна, рідна мова солов'їна. Як загинем ми в бою, не сумуйте, визнаю, пам'ятайте ви про нас, покоління цвіте наш. Чорний ліс – то наша хата,
рідна мова Соловіна. Слава Україні! Слава! Молодці! Ну, а... як же? Кажи, Іван, підводку. Як ви гадаєте, вам не зашкодить чарка вина? Ні. А знаєте, що чия то пісня? Та то також Білозіра. Називається вона «Весільний марш». Дай Боже, щоб ваші діти, внуки підростали, закохувалися, були щасливі, ішли до шлюбу, створювали гарні сім'ї, щоб народжувалися діти, ваші онуки, щоб ви ними раділи, і щоб при всіх підгодах, а найбільше... Вставай, вставай! Я тут збоку. Так, це цікаво. А найбільше, при тій нагоді нашої перемоги, щоб нам таки не зашкодила чарка вина, правда? Так. Але я вам скажу, поприйдете додому, ви відразу не йдіть додому. Ви відразу додому не йдіть. Бо якщо ви думаєте, що ми відразу їдемо до Львова, то ні. Михайло, куди? Ми ще лишимося трохи, бо ви є дуже файні. Дуже файні, дуже. І ви любитеся нам, знаєте? Так, так. Хто знає ту пісню, співає разом з нами. Так. І додому не йде десь такого. Якимись товариствами файно, якусь чапчинку вина. Дай Боже. Починаємо. Віддаля, що ти скрипаля, віддаля, іде весілля, весілля, іде віддаля, віддаля, що ти скрипаля, весілля, іде віддаля, віддаля, що ти скрипаля, нам не зашкодить чарка вина. Будьмо здорові, пиймо до дна, будьмо здорові, пиймо до дна, гей! Нам не зашкодить чарша вина, будьмо здорові, пиймо до дна, гей! Нам не зашкодить чарша вина. Бубняк, а за мир чому собі пар, запитай про любов мою, відповім головикою. Запитай про любов мою, відповім головикою. Нам не зашкодить чарка вина, будьмо здорові, пиймо до дна. Будьмо здорові, пиймо до дна. Гей! Нам не зашкодить чарочка вина. Будьмо здорові, пиймо до дна. Гей! Нам не зашкодить чарочка вина. Добрий час, а про гуркотять, вже до вас іде гарний зять. Добрий час, прямо не гучка, свою молодість, бо дійсно цю пісню на весіллях не, я вже трошки, як бачите, вже і так то була пісня моєї молодості, так ми десь напевно в нулітки, так, трошки молодші, старші, але все-таки
дуже і дуже приємно. Дійсно, і нічого, що мені ще здає, що навіть душевніша обстановка вийшла, коли немає світла. Але колись завжди населення збільшувалося. А в нас душа, як каже, розгорнулася. Дякую. А як вас звати? Пане Василю, а ще була така. Рушимо, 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 гей, гей, мозоліки дія. Трати трави носа густи, зелений весняний гоя. Трати трави носа густи, зелений весняний гоя. Рушу з вами косе. А ми тепер виспівали рушимо. Давайте треба зробити і будемо спати. Рушимо, рушимо. Я рушу з вами, москаля не боюсь. О, двоє вам зроблю. Двоє вам зроблю. Ви вже нас на праздник запросили. Та ми вже запрошені, так? Thank you.
Дякую. Подякувати від усіх нас, яка вас зібрали так мало. Але ми вам дуже щиро дякуємо. Такого концерту не було нікого, як нас. Люди хочуть пісню на віз. Не перевершена пісня, яку співають негри. Червона рута! Hey!
Рися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, слава Україно, маєш белий рік. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Подякуємо нашим солістам філармонії. Дякуємо за те, що вони приїхали до нас і дали нам такий чудовий концерт. Дехто з вас поринув у спогади, правильно? Ви згадали ті пісні чудові, допомогли поспівати цей. Ми вам бажаємо щастя, здоров'я, натхнення вам, творчості. А Україні, звичайно, перемоги. Нашим хлопцям сили, надзвичайної сили. І слава Україні! Героям слава! Пісня. І ще співаємо. Ти рости черемшино, широко все розростай. Ти, молода дівчинонько, про кохання забувай. Ти, молода дівчинонько, широко все.